Росіяни завдали авіаудару біля Гусарівки на Харківщині. Пішли в наступ, але натрапивши на щільний вогонь українських воїнів, відступили. Розвідка боєм біля села Уди на північ від Харкова також провалилася, кажуть у Генеральному штабі. Усі спроби ворожого штурму на південь від Бахмута відбито. Для повноцінного відновлення наступу росіяни потребують нового гарматного м'яса. Втрати відновлюють силоміць мобілізованими на окупованих українських територіях. А от представники корінних народів так званої Росії почали здогадуватися, як насправді ставиться до них командування. У зв'язку з великими санітарними і безповоротними втратами продовжуються заходи з примусової мобілізації на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Зростає невдоволення діями російського командування серед військовослужбовців неслов'янських національностей, яких без жалю кидають у найризикованіші атаки на території України. Російські окупанти завдали удару по центру Краматорська. Щонайменше одна людина загинула, ще 4 дістали уламкові поранення, кажуть у Державній службі з надзвичайних ситуацій. За попередньою інформацією, росіяни вдарили по місту авіаційними ракетами. У будинках, на які припав удар, зайнялися пожежі. В одній з багатоповерхівок згоріли 3 квартири. Рятувальники ліквідують пожежі та надають допомогу людям. Це вже другий обстріл Краматорська за добу. Вранці загарбники обстріляли місто з реактивних систем залпового вогню. Міський голова Краматорська Олександр Гончаренко повідомив про ракетні удари по підприємствах міста. Сусідній Слов'янськ сьогодні також опинився під атакою. Пошкоджено приватні будинки, є поранені. З-під завалів дістають людей. На жаль, Слов'янськ знову обстріляли, 4 вибухи, багато домівок пошкоджено, люди в завалі, є 300. На щастя, поки що без жертв. Уточнюємо інформацію, тримаємось ми разом, бережіть себе. На Одещині внаслідок масованого ракетного удару постраждали 6 людей, серед яких дитина. Ворог вночі з акваторії Чорного моря випустив 7 крилатих ракет типу «Калібр». Одну збили сили протиповітряної оборони, 6 поцілили по мирному селу. Постраждало 6 людей, серед них одна дитина. Зруйновані будинки, пошкоджені будівлі, автомашини, влучання в палац культури та у школу. Ворог продовжує бити саме по мирним мешканцям. Окупанти продовжують тероризувати Миколаївщину. Зранку зафіксовані прильоти по житлових будинках приватного сектора одного з районів Миколаєва. 2 людей дістали поранення, пошкоджені будинки. Прильоти зафіксовані і в громадах, які межують із Херсонщиною. Лише за минулу добу під російським вогнем на Миколаївщині поранені 29 цивільних. За кожного викритого коригувальника ворожого вогню очільник області Віталій Кім пообіцяв винагороду у $100. Продовжує збирати. Окупанти заметушились навколо так званого Кримського мосту. Пожвавлення ворожого флоту у Керченській протоці фіксують у військово-морських силах Збройних сил України. Там триває посилена бойова підготовка охорони та оборони незаконно спорудженого переходу з Росії до нині окупованого Криму. Цим шляхом росіяни безупинно перекидають військову техніку для підсилення передових підрозділів. Відтак Кримський міст безперечно є військовою ціллю для українського війська, про що говорили і в Міністерстві оборони. У ВМС також зазначають, що в Азовському морі чатують 6 ворожих кораблів та катерів. На бойовому чергуванні у Чорному морі стоять 3 носії крилатих ракет «Калібр». Раніше повідомлялося про переміщення частини російських кораблів із Севастополя до Новоросійська. Це може бути як
відведення корабельного складу якомога далі у ракетобезпечні ділянки, де вони не можуть бути уражені нашими засобами ураження. А так може бути свідчити про те, що вони намагаються переформатувати для того, щоб скомпонувати якийсь інший маневр в морі. Тому ми за ними пильнуємо, спостерігаємо. Азамат Юпов – чергова жертва російського конвеєру судилищ. Окупанти з Південного окружного військового суду Ростова-на-Дону засудили 59-річного кримського татарина до 17 років колонії суворого режиму. Юпова визнали винним у тероризмі через нібито причетність до партії Хізбут Тахрір. З доказів лише покази прихованих свідків та аудіозапис, зроблений співробітниками ФСБ або ж їх агентами у 2017 році. Там кілька чоловіків спілкуються на релігійно-політичні теми. Захист і саме Юпов стверджують, що на тій зустрічі, де зроблено запис, його не було. А голос зовсім іншої людини. Захист зміг відшукати ту саму людину, чий голос записали окупанти. Він це підтвердив, проте окупаційний суд проігнорував. Абсолютно убежден, что и ФСБ знает, кто на самом деле был на этих записях. И суд прекрасно это понимал, кто был на этих записях. Вот. Но сегодня, плюнув на просто справедливость, на закон и на то, что представила защита в сегодняшнем судебном заседании, еще раз это государство показало о том, что и плевать абсолютно на все законы, и они готовы осудить любого человека, на которого укажут сегодня спецслужбы. Азамата Юпова затримали у Білогірську у лютому минулого року. До арешту був будівельником. Батько 4 доньок. Одна з них має інвалідність дитинства та потребує постійного догляду. За час перебування у СІЗО Юпов 4 рази переніс ішемічний інсульт. За словами рідних та захисту, окупанти мстяться Юпову за його громадянську позицію. Еще будучи юным, вся его жизнь состояла из вечной борьбы. Вначале он боролся за родину свою, боролся за то, чтобы вернуться и жить на ней. В 1987 году он выезжал на Красную площадь с плакатами, требовал возвращения в Крым. Это также повторилось в 2019 году, когда он вышел на Красную площадь с плакатом, где было написано, что наши дети не террористы. Поэтому я считаю, что мой отец – это не просто человек, а человек с большой буквы. Посвятил себя, всего себя своему народу, своей религии. Все вот эти вот преступления, все эти преследования начались в 2014 году в отношении крымских татар. Мы против всего этого. У нас никогда в Крыму террористов не было, нет и не будет. За 8 років окупації Криму більше сотні кримських татар були затримані за звинуваченням у тероризмі через нібито причетність до партії Хізбут Тахрір. Десятки затриманих дістали реальні терміни до 20 років ув'язнення за розмови на релігійні та політичні теми. Частина затриманих очікують на винесення рішення у російських катівнях. Окупаційним судам Криму довелося евакуюватися через начебто їх масове мінування. Анонімні повідомлення про це надійшли до переважної більшості каральних установ. Засідання довелося переривати та виводити усіх людей з будівель. Окупанти жаліються, це вже 7-ма хвиля масових повідомлень про замінування з початку лютого. Перша хвиля повідомлень про нібито закладені у так званих судах вибухові пристрої прокотилася окупованим Кримом 4 лютого, потім 14 і 20 квітня. Зараз усі працюють над тим, щоб передати ООН домовленості для укладання договору про безпечний зерновий коридор. Народний депутат України Рустем Умєров розповів деталі перемовин у Туреччині щодо розв'язання проблеми заблокованого росіянами експорту зерна морським шляхом з українських портів на світові ринки. 4-стороння зустріч відбулася минулої середи. За її результатами представники України, ООН
ООН, Туреччини та Росії домовилися сформувати спільний координаційний центр під егідою Об'єднаних Націй. Обговорювалося технічне питання, по якому маршруту, по якому коридору вони будуть проходити, де будуть завантажуватись, де відвантажуватись, що будемо робити, коли щось трапиться з судами. Зараз всі працюють над тим, щоб ці умовні домовленості передати Організації Об'єднаних Націй, щоб вона в змозі була зробити договір, представити всім сторонам і потім вже підписувати.